Фракція «Народний фронт» була, є і буде прихильником реформи державної служби на європейських стандартах. Кабінет міністрів вніс законопроект про державну службу. Цей законопроект був доопрацьований в Верховній Раді протягом першого і підготовки до другого читання. Комітет підготував свої пропозиції, і фракція «Народний фронт» вимагає від парламенту терміново і негайно прийняти цей закон в цілому, для того, щоб українська державна служба відповідала європейським стандартам і забезпечила, знову ж таки, європейські стандарти роботи. Державний службовець має отримувати гідну заробітну плату для того, щоб він не думав про корупцію, не думав про хабар, не думав про те, як йому забезпечити власну родину. І держава має за обов'язок забезпечити професійну роботу відповідно гідною зарплатою.